Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення із інших областей нашої держави. Війна єднає. У Верховній Раді нового скликання може з'явитись міжфракційне депутатське об'єднання, до якого увійдуть усі, хто мав чи має відношення до антитерористичної операції. Йдеться не лише про військових. Входження в цю міжфракційну групу мають право всі, хто має відношення або мав відношення до війни на Сході. Ви самі вже порахуєте, хто пройшов, хто пройде. І взагалі не тільки як в якості там в міліції, в Збройних силах, але й волонтери, ну, які не по телевізору чи інтернету, знають, як свистять кулі над головою, як розриваються міни поряд з тобою. За словами комбата, міжфракційне об'єднання може стати основним сюрпризом для тих, хто думає, що бійців учасників АТО, які були обрані до парламенту, розвели по різних кутках. Україна йде в Європу, принаймні на документах. З 1 листопада стартувала дія 7 розділів угоди про асоціацію України та ЄС. Йдеться як про політичні засади, так і про цілком практичні речі. Приміром, захист прав споживачів. Таким питанням європейці приділяють особливу увагу. І справді цей додаток передбачає посилення ефективності тих інструментів правових, які існують в сфері захисту прав споживачів. Тому що досить часто в Україні та аналогічні інструменти існують на рівні законодавства, але не дуже ефективно використовуються. В даному випадку йде мова про приведення як норм, так і конкретно щоденної практики у відповідність до європейських вимог. Олега Цільвіка такі декларації не тішать. Каже, останнім часом захистом прав споживачів на свій страх і ризик займаються лише громадські організації. Уряд наклав мораторій на перевірки підприємців до кінця року, а Державну службу з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів реорганізовано. Але нової структури не створено. Навала неякісних товарів і фальсифікату – тепер проблема лише споживачів, каже громадський активіст. Заборона стосувалася не тільки Держспоживінспекції, як органа, який начебто мав би захищати споживачів, а й санітарно-епідеміологічної служби, ветеринарної служби. Всі ці правозахисні, так, в певному сенсі, організації, які мають стосунок до забезпечення прав споживачів на якість харчової продукції, вони також позбавлені права перевіряти підприємців. І сьогодні що вам продають? Що написано на обгорці, що ви знайдете всередині, це, ну, питання тільки до свідомості виробника. Чи він дорожить власним ім'ям або бізнесом, або він хоче заробити кошти. Українських споживачів така новина не дивує. Кажуть, не вірять, що в Україні можна виробити право на безпечну продукцію чи якісні послуги. Не знаю, куди звертатися. А куди звертатися? Не знаю. Чи назад вернуть, чи візьмуть, заберуть назад, чи куди його треба звертатися, не знаю. Де? Ви теж не знаєте. Ну, як, вибрасую все. Тому що знаю, без варіантів. У нас кому-то щось об'яснять, доказувати. Ці чеки треба зберігати, там, висчитувати. А взагалі, звісно, це при всьому уваженні к Африці, у нас Африка, розумієте, в цьому плані. Є такі органи, які повинні це виконувати. Общество по защиті потребителей. На червоноармійське, як це общество, слово общество. Ну, ми не звертались. Тим часом в Кабміні запевняють, працюють над імплементацією угоди про асоціацію, не покладаючи рук, і каратимуть тих, хто блокує рух до Європи. Дехто дуже себе комфортно почуває в рамках тієї системи, яка була створена за декілька останніх років. Да, і усвідомили, очевидно, війшовши в нові кабінети, що ця система може, ну, працювати на них. Тому нам доводиться навіть це ламати. Тому я думаю, що тут нам доведеться багато працювати. Нагадаємо, тимчасове застосування розділу угоди, що стосується зони вільної торгівлі, відкладене до початку 2016 року. На цей час ЄС зберіг для України односторонні торгівельні пільги. Україна купуватиме вугілля з шахт, що розміщені на окупованих терористами територіях. Про це заявив заступник міністра енергетики та вугільної промисловості Юрій Зюков. За словами чиновника, на момент, коли постачання через військові дії зупинилось, на тамтешніх складах було близько 2 мільйонів тонн вугілля. Це вугіль вже добитий, на нього потрачені вже гроші на його себестоїмость. Ми збираємося цей вугіль купити у цих же державних підприємств,
чтобы эти деньги попали туда, например, Макеев уголь, там, Торрес антрацит, чтобы эти деньги попали шахтерам и были использованы ими на заработную плату, на поддержание шахт в рабочем состоянии, на воспроизводство этих шахт, на оплату электроэнергии. Українська влада платитиме за вугілля лише після того, як воно надійде на українські електростанції і його перевірять на якість, наголосив заступник міністра енергетики. Переговори щодо закупівлі палива вже ведуться з гендиректорами українських підприємств, які знаходяться в зоні АТО. Тим часом фінансові і комерційні керівники домовляються з представниками так званих ДНР і ЛНР. За словами Зюкова, вугілля з окупованих шахт буде дешевше, ніж імпортне. Економіка в Україні йде на поправку. Про те, що ситуація стабілізується, переконують у Нацбанку. Так, падіння валового внутрішнього продукту України за підсумками січня-вересня 2014 року становило 3,5%, хоча Національний банк України ще минулого місяця прогнозував падіння до 9%. Можу вам сказати, що наші прогнози суттєво улучшились. Более того, я вам могу сказать, что до сих пор еще нету официальных результатов из статистического управления статистики, но мы можем сказать, что наши, уже на сегодня Национальный банк может сказать, что с начала года падение ВВП за 9 месяцев у нас составило минус 3,5%. Може бути, статистичні дані навіть будуть лучше. Песимістичні прогнози Нацбанку, зокрема, не справдились через підвищення показників сільськогосподарського бізнесу у вересні, а також зменшення темпів падіння промисловості у вересні-жовтні цього року. Зазначимо, МВФ у липні прогнозував падіння ВВП України на позначці 6,5%.